Як зекономити на проїзді в Польщі? Якщо ви на постійній основі перебуваєте в цій країні, то я думаю, вам буде це цікаво. А додивившись це відео до кінця, дізнаєтесь, хто взагалі може користуватись громадським транспортом безкоштовно. А поки що підпишись на цей канал, тут про життя та роботу за кордоном. Отож, розпочну з квитків на потяг. З 1 жовтня цього року ПКП Інтерсіті підготували 1 мільйон акційних квитків. Проте відразу зауважу, що немає конкретної кількості квитків на якийсь конкретний рейс. Це буде залежати перш за все від популярності напряму. Тобто, якщо рейсом користується більше людей, то відповідно більше акційних квитків буде саме на цьому маршруті. Але тут я вам хочу підказати один лайфхак. В менш популярні години є більша ймовірність викупити саме дешевий квиток. Бо продаж буде за принципом «хто перший купив, того і знижка». Хто ж зможе отримати ці акційні квитки? Я вам відразу відповім, що це можуть зробити абсолютно всі. І до того ж, якщо ви вже маєте якусь пільгу, у вас вона просто доплюсується. І вартість проїзду буде ще нижчою. Тому конкретної вартості для кожного також немає. Але за даними польських ЗМІ, скоро повідомлять точну вартість. А поки що прогнозують, що найдешевший квиток без додаткових пільг може бути десь 19 злотих на напрямах Варшава-Краків, наприклад. Для прикладу, зараз ось на екрані можете побачити, що вартість значно вища. З потягами все зрозуміло. Раджу вам скористатись. Акційні квитки будуть доступні як онлайн, так і в касах, навіть у кондуктора. А ми перейдемо до інших пільг. В деяких воєводствах вони можуть трохи відрізнятись. Розглянемо перш за все на прикладі Варшави, а ви зможете уточнити конкретно свій випадок самостійно за місцем проживання. Отож, якщо ви користуєтесь автобусами і вам доведеться їздити щодня, то купуйте відразу квиток на довгий період. Там вже закладена знижка. Потім, якщо ви їздите не самі, то можна купити ще групові квитки. Це також допоможе вам зекономити. Взагалі, я вам рекомендую ознайомитись з усіма квитками на сайті, який бачите на екрані. Там і підберете найбільш вигідний варіант для себе. Ну і на кінець, як і обіцяла, розповідаю, хто ж зможе користуватись автобусами безкоштовно. Насправді, категорій більше, ніж я вам назву. Але щоб їх всі перечислити, знадобиться дуже багато часу. Тому назву основні. Це діти віком від 7 та пенсіонери вже за 70 років. Також у певних умовах можуть безкоштовно їхати і опікуни з ними. Безоплатний проїзд буде також і для інвалідів 1-ї та 2-ї груп. А повний список тих, хто має пільги, переглянете за посиланням в описі до цього відео самостійно. Отож, на цьому я буду закінчувати це відео. Обов'язково пишіть у коментарях про акції і пільги, які ви знаєте і якими користуєтесь. А якщо це відео було для вас корисним, тисніть вподобайку та підписуйтесь на канал. Перша віза про життя та роботу за кордоном.